Вітаю вас на каналі «Домашні рецепти». Сьогодні випікаю дуже ніжний і м'який пиріг з доступних продуктів. Тож приєднуйтесь і давайте готувати разом. Кількість усіх інгредієнтів знайдете під відео. Збити яйця з дрібкою солі і цукром до світлої пишної маси. Для пудингової маси більшу частину молока скип'ятити. Решта холодного молока змішати з сумішю, борошна і крохмалю. Для тіста борошно змішати з розпушувачем. В два етапи вмішуємо борошно. Половину тіста викладаємо у форму. Розподіляємо по формі. Розмір форми у мене 25 на 30 см. До решти тіста додаю какао. Перемішати. Темне тісто викладаємо поверх світлого. Розподіляємо тісто по всій формі. До молока додати цукор і ванільний цукор. Заварюємо пудинг, не відходячи, постійно помішуючи. Гарячий пудинг виливаємо поверх тіста. Пудингову масу так само рівномірно розподіляємо по цілому тісті. Випікаємо при 180 градусів від 30 до 40 хвилин до золотистого вигляду. Для сиркового крему кисломолочний сир перетерти з молоком. Змішати з пудрою, малиною, якщо є, вершками. У мене домашні сепараторні вершки.
можна замінити на свіжі вершки, але спочатку їх збити. Покрити корж кремом. До речі, крем можете приготувати на свій смак – сметанний, заварний або білковий. Пиріг вийшов справді дуже ніжний, м'який, а його родзинкою є ніжний пудинг всередині. Поєднаний з цирковим кремом, він просто чудовий. Якщо вам сподобалось відео в такому форматі, будь ласка, напишіть про це мені в коментарях. Бажаю вам сімейного затишку і вдалих рецептів. І до зустрічі на каналі «Домашні рецепти».